Вітаю! Ви дивитесь програму «12 міфів про Донбас». Мене звати Юрій Хвостенко. Якщо запитати у вас, який регіон України був найбільш лояльним до радянської влади, частина людей відповість, що Донбас. Бо це роками найрізноманітнішими методами нав'язувала пропаганда. Але прихильність Донбасу до Радянського Союзу – міф. Сьогодні з'ясуємо чому. Одразу після початку національно-визвольної революції 1917 року на Донбасі почали виникати осередки українських політичних партій та громадських організацій. Центральна Рада створила у Бахмуті, Луганську, Маріуполі свої повітові ради. Їхнім рушієм стали українізовані військові частини та загони вільного козацтва. Входили до них не лише козаки, але й робітники. У Маріуполі такі осередки були на заводах Нікополь і Провіданс. У Луганську до робітничого полку вільного козацтва входило 800 осіб, здебільшого залізничники. Загін вільних козаків створили також у Лисичанську. Таким чином, місцеве населення намагалося протидіяти бандитизму, який набирав обертів через жовтневий переворот. Крім цього, під час Першої війни з більшовицькою Росією загони вільних козаків чинили опір окупантам. Чинила опір більшовикам й інтелігенція. Епіцентром українського руху на Донеччині був повітовий Бахмут. Коли у серпні 1917 року тимчасовий уряд захотів відділити Харківську, Катеринославську та Херсонську губернії від України, місцеві виступили проти. А через місяць після резолюції український з'їзд Бахмутського повіту підтримав Центральну Раду у боротьбі за автономію України. Коли утворили УНР, до складу якої увійшли також Катеринославська і Харківська губернії, над будинком Бахмутської повітової земської управи вперше підняли жовто-блакитний стяг. Діяла на Донбасі й Організація українських націоналістів. Восени 1941 року на окуповані німцями східноукраїнські землі прийшли похідні групи ОУН. Вони мали підготувати ґрунт для утворення незалежної від радянської та нацистської влади України. Така група із 12 осіб на чолі з Володимиром Болгарським у жовтні 1941-го прибула до Маріуполя. У лютому 1942 року на Донбас зайшла група Євгена Стахіва та Івана Клима. Під прикриттям українських клубів та товариства просвіта вони читали лекції з української історії та агітували за незалежність України. У селищі Рудченкове підпільна група самотужки обладнала у покинутій шахті друкарню, перекладала та видавала російською мовою листівки і брошури про самостійність України. Спершу учасників цих груп намагалися знищити німці. У 1943 році заарештували та стратили підпільників у Константинівці, Краматорську, Слов'янську, Горлівці, Ольгинці, Красноармійську, розгромили Маріупольську групу. А після звільнення Донбасу від німецької окупації репресії продовжила радянська влада. Розгромили 5 районних проводів ОУН, які базувалися навколо Сталіна. З осені 1943 до 1947 року заарештували і засудили на Донбасі близько 400 членів ОУН та їхніх симпатиків, переважно членів просвіти. Як бачите, національний рух на Донбасі діяв дуже активно, і не всі були прихильними до радянської влади. У наступному випуску ми розповімо вам про робітників, які виступали проти режиму, і про те, що сформувало їхню позицію. Ви дивились програму «12 міфів про Донбас». Наші програми можна знайти у Фейсбуці на сторінці ЮА Донбас та на нашому сайті. До побачення!